У мене є співавтор Мар'яна Вдовіковська. Це не перша платівка з її вірш... з піснями на її вірші, тому цього разу так само є два треки на її вірші. Це «Не Магеллан» і «Позич мені себе». Дуетна пісня в нас з Сашком Положинським. Пісня «Фура і артисти». Вона присвячена, це навіть голосно присвячена. Просто останнім часом дуже багато друзів наших з Сашком, музикантів, пішли з життя. І ми присвятили таку пісню.